шановні колеги, сердечно вітаю вас з 20-м ювілейним професійним святом. Всіх тих хочу привітати, хто присвятив себе вивченню права, служінню праву і його захисту. Тих, хто завжди і всюди пам'ятає, право означає справедливість. Є таке висловлення в Древній Греції: «Дуралекс – це телекс». Закон суров, але він закон. Юрист – це той, хто покликаний відстоювати справедливість, стояти на сторожі законності, верховенства права та міцних демократичних інститутів. Сьогодні від вашої правової культури, компетентності та відповідальності, принциповості та чесності багато в чому залежить, в якій країні ми будемо жити завтра. Ви – одні з тих, хто визначає темпи і якість змін, на які чекає наше суспільство. Це буде важка боротьба, в якій ми зобов'язані перемогти. Наша перемога буде перемогою всієї України. Мудрості вам, неупередженості і невтомності. З глибокою повагою, голова Союзу юристів Миколаївської області Семена Сергійовича.